Ідея створення цього музею була дійсно Луньова Афанасія Федоровича. Він взагалі вважав програму звичайної загальноосвітньої школи недосконалою в тому плані, що не приділялося значної уваги естетичному вихованню дітей. Тому він і запропонував своїм учням створити в школі спочатку краєзнавчий музей. Музей, який би розповів про історію, про культуру саме нашого села Пархомівки. У цій залі у нас етнографічна експозиція. Ми жартома говоримо, що це дитинство нашого музею, тому що тут багато експонатів тих, які діти ще приносять для свого першого краєзнавчого музею. Ви побачите тут і вишивку, і знаряддя праці, побутову різну, там посуд, предмети побуту, одягу. Така у нас чудова музична скринька, це подарунок наших місцевих жителів нашому музею, це поліфон. В 1865 році випускали отакі скриньки, і навіть зараз я вам продемонструю, як вона працює, ви почуєте музику до старовинного романсу. Афанасій Федорович повіз дітей на екскурсії. Вони познайомилися з художніми музеями, з галереями. І у дітей, які вже вважали себе такими маленькими професійними музеєзнавцями, виникла ідея створити саме художній музей на селі. Тому Афанасій Федорович їм запропонував для здійснення їхньої мрії написати листи і звернутися до відомих художників, діячів культури, до великих музеїв. І діти писали ці листи, і от першими, хто відгукнувся, це були харківські художники. Внизу робота Василя Кандинського «Спокій», а вгорі Казимир Малевич до недавнього часу. Це була єдина робота в українських музеях, саме в нашій Пархомівці, супрематив 65. Ну, ви знаєте, в минулому році в Арсеналі було подаровано частної колекції роботу Казимира Малевича, так що є одна в Арсеналі мистецькому і одна от в нашому музеї. Ви на цих фотографіях можете побачити, отак діти подорожували, і вони у різних музеях. Ось вони у Дрездені, тому що Дрезденська картинна галерея, коли у пресі з'явилося дуже багато матеріалу про цей унікальний шкільний музей, то вони запросили також наших дітей, і їздили діти, побували у Німеччині. Тому ці музеї передавали на постійне збереження до нашого музею свої експонати. Тому наша колекція дійсно унікальна, вона представляє майже шедеври всього світового мистецтва. Для села наша колекція дійсно така унікальна, і це один із найкращих сільських музеїв нашої України. Західноєвропейське мистецтво кінця 19-го, середини 20-го століття. У нас робота Каміля Пісаро, відомого французького художника «Весна». Ну і також роботи Пабло Пікассо, портрет Фредеріка Жюлю Кюрі, «Голуб з гілкою маслиною». Ці дві роботи нашому музею були подаровані відомим письменником Ільєю Оренбургом. А йому особисто роботи подарував сам Пікассо. Ну, ви знаєте, що вони з ним товаришували довгі роки. І також кераміка Пікассо, отакий от чудовий глечик. Я навчалася у нього. Афанасій Федорович створив клуб, який називався «Райдуга». У цьому клубі він тих дітей, хто займався музейною справою, об'єднав у цей клуб. І в цьому клубі, на заняттях цього клубу, вивчали діти історію світового мистецтва, знайомилися з класичною музикою і літературою, а от вільний свій час вони віддавали музею. Тобто 30 років цей музей повністю обслуговували тільки учні, які займалися в цьому клубі. Я була і членом цього клубу «Райдуга», і 3 роки була директором з 8 по 10 клас цього музею. Ну і потім так от моя доля склалася, що я до цього часу працюю в цьому музеї. В нашому музеї кожен місяць проходить 1 або 2 виставки. Це художники із різних міст нашої України, дослідники представляють тут свої цікаві дуже проекти. І ми обов'язково залучаємо не тільки дітей нашої Пархомівської школи, а й Краснокутську гімназію. Учнів запрошуємо, ми з ними працюємо, ми проводимо з ними майстер-класи. Ми влаштовуємо тут їхні виставки, коли запрошуються і діти, і батьки. Тобто все це представляється дійсно як витвори мистецтва. Афанасій Федорович своїм прикладом показав, скільки може зробити одна людина. Тому що його музей – це був не просто музей, це був не просто клуб, це була дійсно школа для тих дітей, хто займався, хто вчився в нього, хто пройшов цей клуб.
Це була школа життя, це була школа знань, тому що він навчав цих дітей не просто там сприймати це мистецтво, він навчав дітей відношенню до життя, відношенню до людей.